Шановні одесити та мешканці області, протистояння захисників південних рубежів з ухвалом окупантів та їх успіхи на суходолі відверто дратують ворогів. Вони продовжують психологічний тиск на цивільне населення, здійснюючи обстріли та наносячи удари з повітря не тільки в південних регіонах, а й всієї території України. Система протиповітряної оборони Одещини невтомно і пильно виконує завдання за призначенням, забезпечуючи наш захист, результативно знищуючи безпілотних розвідників. Військовослужбовці Збройних сил України та інші складові сили оборони на півдні України вживають заходи щодо недопущення висадки морського десанту. Будьте пильними, прислухайтеся і дотримуйтесь порядку дій сигналами тривог. Не викладайте в мережі фото і відео, що допомагають ворогу. Вірте в тих, хто вас захищає, а ми забезпечимо, щоб обстановка у місті та області залишалася стабільною і контрольованою. Все буде Україна! Слава Україні!